Повернути гроші в село і таким чином нагодувати країну, прагнуть аграрії. Про це у Києві та більшості областей, серед яких і Хмельниччина, вони намагалися докричатись до влади. Наполягали, аби та їх залишила у спокої і не добивала галузь, а з нею і всю економіку. Зараз люди, які прийшли на акцію, співають гімн України, а це вже знак того, що акцію підтримують всі громадяни України, і жителі, і міста, і села. Тут немає різниці, чи це аграрний сектор, чи це промисловість. Просто люди переживають за те, що буде далі в нас на селі відбуватися, які події, які будуть ціни на сільгоспродукцію, як вони мають жити, як зупинити ту межу зубожіння, яка на сьогоднішній день є, і який вихід з даної ситуації. Наша акція попереджувала. Аграрії виступають проти повернення напівкримінальних тіньових схем, у які заганяє влада, і проти податкового грабунку, який призведе до зростання цін на харчі. Оподаткування таке, як зробили, ми неможливо. Ми вирощуємо такі великі врожаї. Наше просте господарство залишилося ще від колгоспу. Стара техніка, але ми платимо і зарплату, ми сплачуємо податки величезні. Тіньової зарплати не платимо, нас не прийнято, я в колгоспі. І за те, що ми сьогодні бачимо, що Україна буде знищена. Якщо буде забрана земля, Україна буде знищена. От мій син пішов добровольцем, був рік на сході і захищав цю Україну. Проти цього свавілля. А вони тут вже. Розумієте, вони ж хочуть ще тут нас красти останнє. Наприклад, в Австрії я побував. Там нема продажу землі. Земля передається по наслідству. Цей фермер із Ярмолинеччини не пропускає жодного страйку. Упевнений, якщо не постояти за себе, фермерство відійде у небуття. А податки, які з них витискають нині, все одно не на користь. Саме головне, що вони ж не направилися на розвиток, на економіку, а вони ж пішли ці всі податки на проїдання. У нас біда на сході, йде війна, яка ще не видно ні кінця, ні край. Я думаю, було б цілеспрямовано спрямувати туди всі гроші віддати. Та ми не вийдемо з цієї ями ніколи. А то, що наобіцяли нашим доброжелателям, американцям, Європі, все віддати землю, то, звісно, це тільки призведе до того, що вони в нас її за безцінь заберуть. За безцінь, але їм, я вважаю, що їм це не вдасться зробити, тому що в Європі, в Америці на даний час в більшості країн світу земля, продаж землі заборонено. Якщо все ж таки уряд не відмовиться від свого пріоритетного плану на 2017 рік реалізація землі і скасування податку на додану вартість, да, спеціального режиму для аграріїв, аграрії на 17 рік стане, особливо малих фермерів, стане значно менше. Я думаю, що ціни зростуть і почнеться переділ влади. Страйкарі кажуть, їх має бути у десятки разів більше, та мало хто розуміє, чим насправді загрожують країні непродумані намагання влади будь-якою ціною наповнити бюджет. Земля – це хребет України. Якщо його переломити, все, ми будемо нерухомі. Все тут. Сьогодні аграрії заробляють для країни кожен другий долар і кожну третю гривню. Від них значною мірою залежить і ціна на ринках та в супермаркетах, і навіть стабільність економіки. Тож, аби далі було хоча б не гірше, на страйку вимагали захисту прав платників податку на додану вартість, повернення системи оподаткування аграрного сектору, яка діяла до 2015 року, і продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Якщо Київ нас не почує сьогодні, завтра, післязавтра, ми все одно зберемося після цієї акції. Ми зберемося в Києві, будемо думати. Я думаю, що наступна десь наша зустріч відбудеться вже, напевно, що на Хрещатику. Ну, інакше у нас виходу немає. Все одно ми будемо тиснути на владу, тому що правда на нашому боці. І ми стоїмо за весь народ України, тому що кожен хоче з'їсти і мати змогу купити те, що з'їсти, тому що сьогодні доходи людей не такі великі.